років працювала в Тримку. Наших заходів, що ми багато разом робили, і в сфері культури, і які плани поміняли. Так, ми спочатку 90-х роках є навчання. У нас, як я вже сказав, дуже хороше навчання. Мене звати Катерина Сołek. Я генеральний консул Республіки Польщі в Одесі. В мене була перша офіційна зустріч з головою міської ради Одеси. Хоча я працюю генеральним консульством з кінця лютого тут в Одесі. Через ситуацію з коронавірусом ми не змогли раніше зустрітися. Ми сьогодні говорили про нашу співпрацю, культурні проекти, про співпрацю, можливості співпраці з польськими містами. Так само я подякувала за підтримку мера у сфері у співпраці з Полаками, які тут живуть, які об'єднані в польських товариствах, які працюють в Одесі. Звісно, через ситуацію з коронавірусом ми змушені були скасувати багато наших проєктів або перенести їх на наступний рік. Ми працюємо і ми дуже активні на нашому Фейсбуці, тобто ми промуємо нашу діяльність так для одеситів, як і для поляків, які тут хочуть приїхати відпочивати. Тут Одеса дуже популярне місто серед польських туристів і відразу, коли почали працювати авіалінії у червні, тут багато туристів вже приїхало.